Я прошу тебе за кожну людину, за підлітка, за дитину, за дорослих людей, благослови їх і збережи їх во ім'я Ісуса Христа. Нехай від тебе буде твоя милість і твоя охорона. Це ми просимо во ім'я Ісуса Христа, Сина Божого. Бог дає здоров'я, що ви до нас приїжджаєте, хай Бог сохранить вас. Що ви нагадуєте нам про Бога. І що не забуваєте наше село, тому що нашу душу роботи при фронтовій території немає. І людям це гарна допомога. Жителі села Фанасівки виносять велику подяку спонсорам, які принесли нам ось такі гарні продукти харчування. Дякуємо, дуже велике спасибі.